Величезний всім привіт! Запрошую на перегляд акційних товарів та новинок в магазин «Аврора». Порозмальовували. Тут же ж, я здається, спеціально десь має бути такий зошит, щоб ручки розмальовувати. Порозмальовували точилку. Хочу сказати, що дуже хороша зараз ціна на оцю точилку. Була 39, зараз 19 гривень. Зараз настільки цікава канцелярія для дітей. Дивіться, який набір гумок. Стирати олівець у вигляді розуму, миски, мозгів, міски. Так, оці маркери також в акції, якщо вірити ціннику. До речі, мені також треба якісь маркери. Да, набір з 4 штук, зараз 24, був 44. Магнітна абетка для малечі. Також магнітні цифри. Це, здається, також маркери йдуть. Зараз ціну проб'ємо. Набір маркерів. До речі, хочу сказати, найкрасивіший калькулятор, який я бачив за всі свої роки. Знайшов також новинку, гелеві кольорові ручки, але немає ні сканера, нічого. Де штрих-код? Так, ну давайте, хто займається рукоділлям, покажу. По 19 гривень зараз ось такі намистинки є нові. Це набір також намистин, 19 гривень, сердечки по 14, також є мереживо для декорування, так, стрічки декоративні, дивіться, які гарні всілякі. Я знаю, що зараз також дуже багато всі займаються таким ручним вдома, да? Так, тут все безцінне, безцінників. Дивіться, що я знайшов. Принт для одягу. Якщо у вас чорна або біла футболка, можна собі зробити ось такий принт на футболці, на спині або попереду. Тільки гарячим утюгом проходитись і все. Але щось такі наклейки не дуже. Не знаю, може діти розуміються в цьому. Якісь герої мультяшні. Так, ось така дошка, планшет для створення біжутерії. Зараз вона йде в акції. Ой, тепер зробили, дивіться, ось такі трішки менші йдуть картини в стразах, можна сказати, відкритки. Є картини, вони дорожчі, а от відкритки зробити цікаво також. Так, ну що ж, з'являються комарі і з'являється товар проти комарів. Рідина для комарів, закумарили комарі. 20 мл на цілий місяць. Так, а ось такий вже готовий. Разом прилад і рідина, ціна такого набору 88 гривень, 45 ночей. Так, ось така рідина, некусайка, 49 гривень. І точнісінько такий самий є некусайка набір з приладом. 45 ночей, він зараз 88 гривень. Так, пластини, 10 штук в упаковці, ціна пластин 15 гривень, браслет на природу проти комарів, ціна такого браслетика 77 гривень, пластинки Rex 29 гривень, в акції зараз лопатка. Зі знижкою можна придбати щипчики кухонні, зекономити 10 гривень. Я хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки, величезне вам спасибі. Металеві щипчики по 29 гривень, також можна зекономити 10 гривень. Набір соломинок, трубочок 25 штук, 15 гривень. Ой, дивіться, у моїй бабусі був такий самий вінчик для збивання. Знаєте, як він працює? Ну, господиньки знають. Натискаєш на нього ось таким чином, і він збиває. А що, раніше не було ні міксерів, нічого. Лопатка кухонна, пластик, дерево. А ось такий набір можна придбати за 59 гривень. Він зараз зі знижкою. 6 штучок, 6 предметів у наборі. З
зі знижкою шумівка, також можливість зекономити 10 гривень. Кружка металева 29 гривень. 26 гривень килимки для сушіння посуду. Так, це у нас килимки для розкатки тіста по 59 гривень. Також можливо зекономити 10 гривень. Так, ось такі силіконові форми зараз йдуть в акції. Кольори в асортименті. Так, ось такі форми силіконові також зараз в акції. 77 гривень. 49 гривень форма для кексів. Також сердечки по 49 гривень для кексів. 34 гривні ведмедик Барні. 6 ведмедиків Барні 69 гривень. Форма силіконова для печива. А я вам скажу, тут навіть можна, знаєте, що лід заморожувати. Розібрали всі термометри. Мабуть, господиньки печуть для духовки. 64 гривні зараз із знижкою. 17 гривень формочки для печива. Так, з'явилось нове ось таке блюдо для запікання. Квадратне. Воно продається в коробці. Зараз на коробці знайдемо з вами штрих-код. 299 гривень коштує така форма для запікання. 229, вибачаюсь. Якщо я не помиляюсь, зараз на якісь кухонні ваги має бути акція, знижка. Да, оці по 119 гривень зараз зі знижкою. А Лібертон, мабуть, без знижки буде йти. Так, ціна 199, якщо я не помиляюсь. Ну, пік. А такі 249 і гарантія 12 місяців. Давайте з вами прошвернемось по посуду, швиденько подивимось, які знижки, ціни. 49 гривень. Так, ось така лагуна, як я її називаю, 69, морська блакить. 84 гривні, ось така десертна. Знову з'явились, їх швидко розібрали, коли вони тільки з'явились в магазині Аврора. 88 гривень, це йде як десертна. Так, святкова з яєчками, з малюнком, 119. І точнісінько така сама, тільки інакший візерунок. Ось така прямокутна. Проб'ємо ціну. Я купляв за 149, а зараз скільки вона? 99. Отак от. Так, дивіться, які гарні чашки. Не пам'ятаю, чи були, здається, їх не було. Якщо я в такому захваті їх розглядаю, скільки вона? Чашка скляна гора з подвійною стінкою. Ні, а, з фігурною ручкою, 64. Ну, нормально. Блюдо 99 гривень у вигляді серця. Світла. 59 гривень тарілка з братчиками. Дуже ніжні, це новинка. Нещодавно з'явилась в магазині Аврора. До речі, хочу подякувати вам за коментарі та за вподобайки. Величезне, величезне вам дякую. А така зараз, якщо вірити ціннику, салатничка або для перших страв 49, да, з акції. 99 гривень супова тарілка. Так, і така 88 гривень. Люмінарк порційний салатник. Так, а ось тут можна 84. Бачу, подорожчав люмінарк, але можливо дочка це зі знижкою буде дешевший. Щось я тільки що бачив, хотів вам показати. А, ось ці салатники. Зараз можна якраз на хрін
да, 24, ось такі маленькі. Або ось такі, дивіться, оце точно можна взяти на хрін, на стіл, на столик. Такий маленький, щоб всі звідси діставали собі, щоб в банки, щоб баночки з хроном не стояли на столі, ось така маленька салатничка на ніжках. Ну, цей салатник теж надзвичайно красивий. Тут матове скло, а всередині блищить. 139 гривень на 23 см діаметр. Дивіться, це новинка, таких не було. Щітка з совком. Зараз пробуємо ціну цієї новиночки. А такий 44, просто совочок. Металева біла поличка. Іде на присоски, на дві присоски, двосторонні скотч. Ну, можна, да, в ванну, в душ. 169 гривень. Так, тут з'явились такі нові корм для пухнастиків, сухий корм, 300 грамів. Так, 55 гривень. А це що? Це також, правда ж, корм для пухнастиків. 69 гривень, цей дорожчий. От найдешевший, це виходить м'яу, 44 гривні, тут також 300 грамів сухий. 10 гривень панкод, пауч-пакет. Фелікс по 14 гривень. І фріскіс 11 гривень. Наш український виробник. Пауч-пакет такий з'явився, якась новинка. 12 гривень, до речі, можете спробувати. Підтримуйте українське. Ну, не ви можете спробувати, а купити і дати спробувати своєму пухнастику. І гурме 17 гривень. А оці також новинки, такі, як я показував, оці сухі корми. І це також зробили вологі пауч-пакети. Так, ціна, зараз спробуємо ціну з вами. Ціна такого пауч-пакета 24 гривні, не дешевий. Зроблено в Україні. Карпатія. Є ще такі для песиків також. Нашийник бар'єр. Так, красуні, зверніть увагу, фарба палет найдешевша. 59 гривень, найдешевше фарби палет я не бачив ніде. 27 гривень якась лірені. Лялька вже така старенька виглядає. Треба цим гіалуронку проколоти. Пам'ятаєте тих кролів? Якщо є батарейка, на жаль... О, є! Ля-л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 я. До речі, на батарейках іде, ще можна заряджати. USB-провід є в наборі. Так, ось такі великі мішочки, контейнери для іграшок дитячих. Hello, тут панда. Панда передає великий привіт. Кольори в асортименті. Зараз проб'ємо ціну. Так, це у нас іде підгузки дитячі Діно, 199 гривень зараз зі знижкою. Підгузки трусики. Для самих маленьких розвивалка, пазли, теж дуже хороша ігра. Крабі саме найгарніша, зараз проб'ємо ціну. З'явилися ось такі ватні диски Аврора, упаковка 150 та упаковка 50 штук. 49 гривень 150 штук і 150, да? 150 і 50 штук, мабуть, все одно вигідніше ж велику взяти, 12 гривень. Якщо ваша малеча красуня краде ваші тіні,
то можна і купити ось такі. І буде розмальовуватись досхочу. Ще й люстерко. Бачу, в Аврорі все більше і більше з'являється товарів для плавання. Так, подушка 49 гривень. Надувний дельфінчик 44 гривні. Надувне коло з малюнком. Ціна 59 гривень. Дуже крута шапочка для плавання. З кожним разом все збільшуються різні брелочки на любий смак. А ось такі зараз зі знижкою, також багато кольорів. Дванадцять гривень. О, продасться. Хтось біжить за цими брелочками. Так, ну що ж, я вам хочу побажати всього-всього найкращого. Гарних вам вихідних, щоб ваше наше з вами свято пройшло добре та спокійно. Економних вам покупок. Сподіваюсь, ви вже скупились. Вітаю. Ну, я все одно ще вас буду вітати. Всього-всього вам найкращого. Я хочу, щоб у вас було все гаразд. І до зустрічі в наступному відео. Всім пока!